Повітряні шпигуни. Октокоптер. 8 моторів для розвідки та коректування вогню на дистанціях до 10 кілометрів. Незмінний пристрій під час війни. Речі, які рятують життя. Наша армія пережила Іловайську трагедію, але ми продовжуємо спротив. Злітна вага 8,5 кілограмів. Корисне навантаження 1,5 кілограми. Багатьох смертей можна було б уникнути, і це не перебільшення. Відсутність елементарних приладів та амуніції дуже дорого коштували українському народу. Помилка не має бути повторена. Кожен гвинт рухається завдяки власному двигуну. Половина з них за годинниковою стрілкою, інша половина – проти. Саме тому хвостовий гвинт йому не потрібен. Маневрування здійснюється завдяки зміні швидкості гвинтів. Октокоптер – літаючий пристрій, який виконує роль шпигуна. Аби не потрапити в засідку та не натрапити на вогонь супротивника, ця штуковина розвідує все навкруги. Запускаємо. Прискорити всі гвинти. Підйом. Треба бути дуже обережним та уважним, тому що дуже велика відповідальність. Більш стабільний в польоті. Ну і, відповідно, дальність, мощність, грузової нагрузки. Мікропроцесорна система переводить команди радіокерування в команди двигуна. Аби забезпечити стабільне зависання, він має три гіроскопи. Вони фіксують крен апарату. Чим надійніша та витриваліша буде ця машина, тим більше життів наших солдатів нам вдасться врятувати. Речі, від яких залежить життя наших солдатів, не мають підкачати. Дані з акселометру дозволяють процесору встановити абсолютно горизонтальне положення. Бародатчик фіксує апарат на потрібній висоті. Мобілізація всіх сил та можливостей. Іноді доля битви залежить від дрібниці. Сонар використовується для автоматичної посадки і утримання висоти, а також, аби уникнути перешкоди. Ми більше не маємо права на помилку. Ворог біля воріт, і ми маємо зустріти його гідно. І найголовніше – GPS-приймач. Він дозволяє записувати маршрут польоту заздалегідь з комп'ютера. Маршрут забиваємо. Будемо наблюдати, управляти камерами, наблюдати через них. Приймач GPS дозволяє повернути апарат у злітну точку в разі втрати радіосигналу. Вон машина движеться по дорозі. Ми маємо використати перемир'я, аби не повторювати помилок. Наші солдати більше не мають помирати через відсутність елементарного знеболювального та аптечок. Максимальна швидкість – 11 метрів на секунду. Корисний час у повітрі без навантаження – 55 хвилин. Наші отряди не мають йти у розвідку замість техніки, яка може їх замінити. Життя людини понад усе. В порівнянні з безпілотником, октокоптер можна лишити на будь-якій висоті в будь-якому місці. Це потрібно для точного наведення камери на ціль. Октокоптер має і свої слабкі сторони. Безпілотному літаючому апарату октокоптер поступається швидкістю, дальністю та меншим часом у повітрі. Ми мусимо з нуля укомплектовувати нашу армію сучасною амуніцією та технікою. Доля поставила перед нами іспит війною, і від того, як ми його пройдемо, залежить доля всієї країни. На відміну від квадрокоптера, октокоптер здатний здійснити м'яку посадку з одним непрацюючим двигуном. Слабкий бік всіх літаючих розвідувальних апаратів – можливість перехоплення сигналу ворогом. Тому потрібне додаткове устаткування. От ви бачите на машині дві цифрові антени для цифрової відеосв'язі. Цифрова відеосв'язь дає два плюси. Перше – це защищеність каналу зв'язку. Ті, що зараз літають безпілотники в АТО, з них відеоканал можна перехватити дуже легко. Пристрої, які гасять сигнал і не дозволяють отримувати картинку миттєво. В таких випадках доведеться обмежитись відеоінформацією тільки після польоту. Солдат має бути впевнений, у нього надійна техніка та надійний тил. Корисне навантаження. Камера з 30-кратним зумом. Друга камера – тепловізор. Матриця тепловізора 640x480 і 40-мм об'єктив. Відеолінк, який передає зображення в реальному часі на монітор пілота та оператора.
Нашу армію 20 років грабували, а солдати після 1,5 роки служби іноді навіть автомата в руках не тримали. Замість того, аби вийти після служби досвідченими вояками, наші солдати мали фах будівельників генеральських дач. Так більше не буде. Саме такої техніки нам не вистачає в АТО. Да, в самому початку, що брали попасний, допустим, город, да? Ми заходили туди, не було взагалі ніякої розвідки. Тобто реально йшли на обум. Знали, що знаходяться блокпости, от і все. І елементарна річ, коли пацани зайшли за блокпост, за второй вже, як говориться, перший пройшли, за второй зайшли, то за вторим блокпостом там був забор, за яким прятались сепари. Елементарно, якщо б знати в той момент, що їх там, що вони там знаходяться, можна було б зберегти життя 4 чоловік в той момент. Надійні літаючі шпигуни, які здатні зробити українську армію боєздатною. Всеукраїнський центр волонтерів «Народний проект» продовжує збір коштів на техніку, яка буде рятувати життя наших солдатів вже завтра. Разом переможемо!